Постраждалу вже перевели з реанімації до травматології. Із ліжка вона поки що не встає, але вже посміхається і настрій покращився. Біля дівчинки постійно чергують матір з бабусею та наглядають медсестри. На настоящий момент состояние ребенка средней тяжести, динамика положительная. Уже поэтапно снимаются швы, активность физическая возрастает, самочувствие улучшается. Заходишь и держишь черную кнопку, запускаешь всех членов семьи. После этого нажимаешь на свой этаж, двери закрываются и едешь. Вот так. Это если вас много. Если вы один, зашел, нажал на свой этаж, и все, двери закрылись. Це той самий ліфт, у шахту якого впала Саша. Ольга, яка проживає в будинку майже чверть століття, каже, подібний інцидент трапився вперше. Єдина специфіка цього ліфта, що він не такий, як в інших домах. Його не можна зупинити путем засовування руки. У нього є спеціальна кнопка, чорна кнопка. Вот, і всі об этом знають. І хто туди заходить, на нього нажимають, запускають всю сім'ю. За словами медиків, враховуючи багаточисельні травми, про домашній режим поки що говорити зарано. Дівчина повинна бути під постійним наглядом медиків. Потрібен лише час для відновлення кісток. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».